Друзі, всім привіт! Діагностика буває різною. Можна констатувати факт того, що є несправність, а можна встановити першу причину і спрогнозувати, як жити з цим далі. Поясню по-інакшому. Можна видати ксерокопію документа, де буде все зазначено, а зовсім інша справа – взяти на себе відповідальність за ваш вибір. Сьогодні у нас буде туарег 20-го року понизу ринка. Офіційний туарег понизу ринка. Кольоровий метал. Добре, добре. О, врізано, варено. Маючи доступ до цієї бази, вони ділери, вони мають. Маючи ВІН-код, вони запросто зможуть достати оцю всю інформацію. Дверка 179-180, кажуть, ось тут пофарбовано, да? Знизу, а ось тут не фарбовано, да, 180? Добре, 200. О, 500, а ну сюди, 570. Три рази ходили і шукали, яка головка піде для того, щоб викрутити свічки. І це на хвилиночку офіціал. Слушай, ну що ти нашифрував, от це от офіціал. Ти завжди на офіціалі отака движуха. Я піду покурю, у мене один стік там є, тому що я починаю зараз нервничати. Накукуй, ви дивитеся, о що, телевізором туди? Навіщо? Да, Поршень тут, звісно, бачимо його стан. Це Аліс. Ну, ти бачиш, який він чорний? Є смисло машина? Вона є, вона його п'є, я би так сказав. І це реально факт. Традиційно трошечки про самозамовлення. Сьогодні ми маємо виїзну діагностику. Машину треба подивитися не в Києві, а машину треба подивитися в Житомирі. Ми маємо офіційний автомобіль, що був куплений в Україні. І він продається у офіційного ділера. Трошки про сам автомобіль. Значить, ми маємо 20-го року Touareg, ми маємо 3-літровий бензин. Не дивлячись на те, що це офіційний автомобіль, у нього в 21-му році на пробігі в 4 тисячі кілометрів було вже ДТП. Було ДТП по правій частині і ремонтувався автомобіль на Атланті в Києві. Ну, тобто це також офіційний ділер, хто не знає, тобто машина повинна бути зроблена от просто перфекто. Дуже-дуже якісно. Але зараз машина знаходиться в Житомирі також офіційного ділера. Мало того, що ми маємо офіційний автомобіль, ми маємо, ну, я би сказав, чудернацьку комплектацію. Я зараз поясню чому. Для мене вона барабан. Але це барабан на пневмі. А на пневмі барабани не може бути. Там є от такий монітор, але в такому моніторі є 360 камери стоять. Тобто, розумієте, не на такому моніторі, а на от такому, на маленькому. Там є механічні стрілки, але при цьому там є утримання в полосі, є адаптивний круїз, але нема люка. Коротше, комплектація дуже чудернацька. І машина продається для такої комплектації по низу ринка, де ще офіціал. Тобто, якщо взяти 360 і пневму, нема дешевше на момент зйомки відео. За наступні 3 роки машина наїздила до 100 тисяч кілометрів. Подивились ми цей автомобіль по різним звітам, по різним базам даних, ми розуміємо, що пробіг з величезною долею ймовірності – це його. Але треба поїхати ще на автомобіль і подивитися про автомобіль. Машина коштує 45 тисяч доларів, машина 20-го року, 3-літровий Touareg на отакій сумнівній комплектації. Замовник, розуміючи, що цей автомобіль, він офіційний і далі він обслуговувався повністю на офіціалі, він у них замовляє діагностику. Є звіт цієї діагностики. Але замовник після цього звернувся до нас. Чому звернувся до нас? Тому що, подивившись наше відео про Volvo, про Ford, ну, звісно, що це єдиний концерн Wiener, він розуміє, що там може бути проблема. Але це Volkswagen, це VAG, це інша історія. Але червячок то є, і він звертається до нас для того, щоб ми дали своє заключення. І отже, друзі, їдемо в Житомир, подивимося, що ж там за чудо-агрегат. Доброго дня вам. Що вам? Ви будете перевіряти? Може, вам ми туди будемо його вижену? Да, да, звісно, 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 щоб ми, не дай Боже, не подряпали інший дорогий Touareg. Розкажіть, будь ласка, що тут по машинці, що ви знаєте? Це... Я знаю по кузову і по техніці. Так. По поводу там вихлопа і тому подібне, нічого не скажу, бо власник, який зараз на ній власником являється, да, він її купив уже таку. Її робив якийсь стейдж, щось там, кати? Ні, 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 нічого, ні. Просто замінили, да, труби. Да, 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 да.
саму трасу. А наскільки її міняли кінцівку чи повністю? Взагалі не знаю. Не знаєте? Чесно. Ну, може, ви її там підіймали, дивилися ж. Я на огляді, ну, не присутній. Я вас зрозумів. А що по кузову ви казали? По кузову фарбований бампер цей. Да. Кришка багажника, якщо я не помиляюсь, то тільки оця от нижня частина. Ага, ну вона така якась, да. Крило отак от, дверка отак от вниз, і ця дверка теж фарбована. Отут от трохи є шпаклівки. Отут, ага. От, видно, тут десь була притертість, типу, отак, ага. От бокова. Ага. Отут, от, якщо не помиляюсь, десь 400 б'є, а тут десь 250, може, десь так. Дивіться, я тоді буду оглядати, мені трохи на це треба часу. Я буду оглядати, якщо треба буде ключі, може ви мені контактний номер ставите, щоб я вас покликав. Ну, давайте я поки там з вами побуду. Там... Будьте добре. О, нічого собі. Так у нас тут ляда знімалася. Може це і не її кришка взагалі-то? А як ви називаєтесь там, ну, в інтернеті? Може я про вас десь чув уже? Може чули, я не знаю. Один авто, може чули. А, да, да. Чули. Знаходжусь у місті Житомир. Послуга «Експерт на день». Оглядаємо такий таврех, третій таврех, бензиновий. Ось такий вигляд має автомобіль. Одразу по задній ляді щось у нас тут по зазору. Він підзмінений трошки. У нас доставлена якась вихлопна система додаткова. Речить він, коли його заводиш. Зазори так само на бамперах підзмінені. Ну і до правої сторони взагалі є запитання. Тут видно, що по ній тут були якісь моменти. Почнемо з лобового скла. Лобове скло у нас Inglobal Security. Воно мінялось. Вказано, що акустичне. Машина, звісно, брудненька, в пилу. Трохи є подряпин на вставках. Бачимо тут, до речі, розтріскування по склу. Ось так накреслив пальцем, щоб було видно. Є і надколо, є скло, але вона брудна, рукою перетирати все не буду. Скло точно під заміну. Вже тут паяти воно перед обличчям не дуже зручно. Почнемо, як завжди, з даху. Що ми тут маємо? Кольоровий метал. До речі, третій таврех вже, щоб його якось полегшити від другого, зробили, якщо я не помиляюсь, 45% кольоровий метал, 55% чорний. По даху у нас 116, 120, 111. В принципі, все в товщині в оригінальній рейлінг. Ну, знову ж таки, він вже покорозував. Вже з цим зробити нічого не вийде. 190, 170, да. Тут у нас трошки щось підфарбовувалось. По капоту. Так, зазор, знову ж таки, він не однаковий. Тут він трохи збільшений, ми бачимо. Тут менше, менше, менше. І знову ж таки збільшується. Забігаючи наперед, крилишко тут відверталось, я вже заглянув. Можливо, це і не її крило, воно замінювалося. Так, тут у нас кольоровий метал, 118, 104. Ну, полірували. Є сколи, є попісочені елементи. Передня частина, вже бачу, вона висічена. Тут підфарбували цятки, дуже багато підфарбованих моментів. Проточкували, висічено, попіскаструєно, попісочено. Може трохи фарба надуватися, так як це у нас кольоровий метал, може бути тут все що завгодно. Ось так само підправлено. Їх тут багато, всюди по передній частині, по цьому, так скажемо, виступаючому пиріжку, отут постійно все вибито. Хром так само попісочений в сколах багато, фари у нас в плівці плюс, це добре. Вставка, решітка, яка... Радіаторна висічена дуже сильно. Я думаю, ось так видно. Багато ось таких ударів камінцями. Ну, їх дуже багато. Тут, знову ж таки, вставка в бампері не стоїть. Бампер знімався. Ось так похабно кабельбіндерами все це прикріплено. Не знаю, вигляд має, ну, такий собі. Ось тут бачимо, є пошкодження. Парктронік підсічений, пластик висічений. Нижня частина взагалі вона висічена. Камера, ну, це просто капець, до речі. Я не знаю, як цю камеру щось тут видно. Фара в плівці сказав, в принципі, під плівкою більш-менш все виглядає достатньо непогано. Мабуть, плівка от не відповідає стану бампера, я думаю, її переклеював. Бампер у нас фарбувався, 100% фарбований, от взагалі шагрін не та, він фарбований. Його так от дули, як змогли, так і надули. Але йому це не завадило, ось тут притертість якась, така заполірована, яка вилізе. Його взагалі треба заново фарбувати, хром цей щось придумувати, змінювати, вставки ці... Так само змінювати. Накладка. Що? Я не перший, хто її, мабуть, ось так робить, да? Ну, щось вона тут мені не дуже вона ось тут стоїть. Ух ти. Мабуть, верхні
Речаги замінювали, вони якісь нові тут прямо. Нові-нові на вигляд. Чорний плюс цинк. 135, 129. По ребру 140, 142. З приводу полірування ось біла полосочка. Все, на що тут? Трохи паста ще лишилась. Не вибив, ось я так нігтиком його раз і прибрав. Так, кольоровий метал. Кольоровий метал. Товщина все в допуску. З приводу подряпин. Ну, вони тут є під ліхтариком, але щось таке, такого суттєвого я поки не бачу. Нижні накладки, вони вибиті, ну от шершаво просто ось так рукою ведеш. Пластик цей весь вибитий. Я розумію, машина не нова, але з 21-го року вона експлуатується, але вона вибита дуже капітально. Так, стійся, поїхав. Кольоровий метал 84, добре, добре. О, а ось тут метал пробивається кольоровий. І показую ось такі цифри, типу, як будто тут щось у нас врізано, вварено. Дуже цікава штука. Має ще десь по стійці пробуватися. О, така сама історія. Можна подумати, що шовчик хтось тут хірнув, да? І де він пробиває, типу, знову ж таки, він пише чорний метал. Він кольоровий не бачить, він бачить чорний. Далі внизу така сама штука буде. Друзі, ми зараз пишемо комент, але тут треба дати пояснення. І я знаю, що у нас повинен бути такий самий туарег. Сьогодні я зараз вийду і покажу, в чому справа. Зараз ця машина висить на підйомнику. Зараз її спустять, ну, щоб я не пригав до ручки, не ставив якусь драбину. Я пластинку взяв і покажу, в чому справа. Розгадка дуже проста. Зараз покажу. От дивіться, от, наприклад, отут буде нормально. Машина в броні 308 мм. Пластина приблизно на міліметр. Блін. І отут, бачите, зараз воно пробиває кольоровий метал, але менше цифри. Тобто зараз 1600, отак пробиваємо 5300. Тобто що це відбувається? Під оцією алюмінієвою штукою є металева. І сам толщиномір, він розуміє, що там далі є металева пластина. Враховуючи те, що він бере до 6 мм, пробиває, то для нього пріоритет магніт, а не алюміній. Тому так відбувається. Тому в цих зонах. Ось тут, ось там внизу в прийомі, так само з тої сторони. Розуміємо, що коли будуть показувати значення близько 5 мм і будуть розповідати, що це розпил, друзі, це особливість автомобіля і дуже чутливих толщиномерів. Ну, мається на увазі оця історія, вона чуттєва до 6 мм і дуже запросто він може среагувати на те, що це чорний метал, а це по факту не так. А ну і тут має бути, я думаю. О, 3600, 3300, 4200 і 66, 72. Ну це така конструкція, 100%. Так гарно розпилити і типу зробити, ну це нереально. Щоб воно все таке рівно було, ні, це нереально. Відкидаємо ці моменти. Так, по дверкам дивимось. Дверки, сліди віднімання. Так, ліва дверка водійська нема. Там петля у нас на закльопочці, тут знімаю. Ну, дуже цікава штука. Мені здається, тут як потягнута грань. Зараз ще знизу гляну. Не потягнута, все добре. Ось тут бачимо, слідів розбору немає. Герметик гарний, все гарно. Трохи є вже сміття, я бачу. Дверка задня. 113, 114, 116. Двері задні. Ще тут якісь наліпочки. Раз наліпка. Так, дивимось. Тут сліди відвертання відсутні. Задня дверка все добре, в принципі. Знову та сама ситуація. 44, місцями пробивається так 5000. Все нормально, все в порядку, він не заіржавів. Тому можна вправляти все це назад. Думаю, заднє крилишко 120, 124, якби все нічого. Так, по крилу плюсик все добре, без слідів ремонту. Ліхтар. Ну, зазор такий, звісно, дуже дивакуватий. Тут, типа, дірка, тут впирається в крило, можливо, тут буде підтирати. Бампер фарбувався. Так, да, фарбувався бампер, шагрінь точно не його. Вихлопна труба має такий вигляд. Хтось намагався почистити пастою. Ось трошки лишили пасти. Але нагарчик тут такий, Сімба нормальний є. Так, значок задній виглядає дуже свіжо, до речі. Нема взагалі ніякої корозії. Букви переклеєні, показую по скотчу. Тут буде видно. Скотч не є. Вони ще трошки ось так зі сторони в сторону можуть робити. Скотч не є. Щось з лядою тут було точно. Кришка точно знімалась, відверталась. Може це і не її кришка. Що тут на косі у нас? 19-й рік. А тут не видно з цієї сторони. Знову ж таки відверталась. Ось тут я бачу сліди того, що воно фарбувалось. Ось тут є риска. Шагрінь взагалі відпадає тут. Багажник вже трохи тут життя побачив. Наліпка
з комплектацією. Так, 250 кВт. Полка задня у нас, в принципі, нормально виглядає, все добре, все в порядку. Маємо тут бронеплівочку поклеєну, вона дуже свіжа. Маємо тут додатково таку подряпину біля плівочки. Хтось її тут намагався щось заматувати, ага, і трохи тут підпротерли. Ось тут раз, бампер фарбувався, парктронік не дуже рівний. 123, 135, о, 166, я ж думаю, що це я 167 пальцями начупав. 170, 180, тут ми маємо вмятину, раз, така вона неприємна, і сюди залізти і вирівняти, Unreal зробити це. 318, 420, щось тут по арці приїхало, ну, я бачу, шагрін тут просто ліва, і площина тут, типу, не ідеальна. Кольоровий метал. Дверка 179, 180, кажуть, ось тут пофарбовано, да? Знизу, а ось тут не фарбовано, да, 180. Добре, 200, 185, 176, 239, 288, 203. О, 500, а ну сюди, 570, 420, 300. Що у нас тут по дверкам? Так, тут не знімалось, а тут... О, красота, єсть. Відвертали. Замок, не бачу, щоб він крутився. Зараз тут пройдемо знову. Щас веселі старти по товщині мають бути. О, 4500, 4200, 4900. Дверка у нас тут крутилася, відверталася. А, внизу навіть заглушечки немає вже. Зрозуміло. 61 знову пробуває наскрізь. Зараз по дверцятам. 170 фарбовані, 203, да, 490, 500, 307. Їдемо далі, по факту, резюмую. Сколи в попередній частині дуже багато. Вся права сторона роблена у нас, ремонтована. Скло лобове тріснуте. Ліва сторона, достатньо багато сколів. Задня кришка. До речі, я її закрив. Задня кришка 120, зараз 150, 149, 159, 147. Вона у нас теж фарбована. Скоріше за все, вона замінювалась. Так не буває, типу. Я вважаю, по такій товщині. Хром на молдингах покрузував. Ну, зазорчики такий трішки в різнобій, як на мене. По кузову ставлю тут мінусик. Вона, виходить, по всій правій стороні і по задку ще у нас ляда. Крило так само фарбовано, може сміття показати. Воно замінено. Це є повністю перелік всього, що там було зроблено. Воно замінено. Ні, я там просто сміття багато познаходив. І по товщині воно, ну, типа, гарно зроблено, скажімо так. Кромки, бо тут далі вже є все нормально. То тут... Ну і кришка у нас задня, теж до неї трошки. Ось тут, здається, десь. І ось тут так само. Ось тут так само воно фарбувалося. Є прилад? Звісно, ти ж перевіряв вже. Можемо подивитися. Тут точно не знаю. Верх теж. Ну, я дивився, верх теж там фарбувався. Я ж кажу, там є перелік повністю всіх елементів, які фарбували. Бо це на 5000 в Києві робилося. Все. А з вихлопом кінцевік, типа, переварювали? Це перший власник сам міняв повністю. Повністю всю трасу? Там, якщо завести, можна просто почути. Ні, ну я слухав. До самих працівників. Питань особливо немає. Ну як, у мене є, а взагалі, якщо з юридичної точки зору, то немає. Він по факту розповів, да, фарбовано, да, трошки. Але по факту там же ж не трошки, там фарбована вся права сторона. Ну, ляда там трошки знизу підфарбована, трошки бамперочок підфарбований, а по факту там ляда. Тут не обман. Тут історія про те, що є... Або нерозуміння ступеня ремонту, що там відбувалося. Бо насправді ми купуємо цю інформацію, щоб з'ясувати, що було з автомобілем. У них вона є безкоштовно. Маючи доступ до цієї бази, вони ділери, вони мають доступ до бази. Маючи ВІН-код, вони запросто зможуть достати оцю всю інформацію. Роблячи висновки, я розумію, що тут... Напевно, їм не цікаво. Ну, насправді, тут ще може бути інша сторона медальки. Це коли вони навмисно замовчують, що було з автомобілем, знаючи історію. Але я, скоріш, відкидую цей факт, тому що вони чудово розуміють, хто у них стоїть. Ну, тобто, приїхала компанія з перевірки. Який сенс вішати лапшу на уші? Незрозуміло. Тому я це списую на таке, надбале ставлення. Саме бідне це те, що... Попереднім днем був замовлений звіт діагностику на ділері, якщо хочете. І в цій діагностиці також було вказано, людина заплатила за це кошти, візьміть ви ж хоча б як мантру перечитайте, що було з автомобілем, де зазначено, що крило там заміняно. А вони кажуть, що крило не чіпалося. Ну, ми
до чого це запитали? Взагалі-то бачимо, що воно відкручувалось, але окей, відкручувалось і ставилось назад, це одна історія. Але шигрень там для нас, вона сильно відрізняється від іншої. І тому ми розуміємо, що це крило як мінімум було перефарбовано, але враховуючи, що там немає ніяких недоліків, то крило було замінено. Дивимося в звіт, можливо, щось перепутали, можливо, щось забулося. Дійсно, крило замінено, констатуємо факт. А вони кажуть, ні, все нормально, все класно. Тут немає обману, ніякого обману немає. Але є таке ставлення до свого замовника не дуже. Як би там не було, я пропоную перейти далі на підкапотний простір. Таурек, третій підкапотка, бензин. Так, що ми тут бачимо? Капот. Капот у нас не від'єднувався. Слідів відвертання немає, відсутні. Передня панелька у нас виглядає оригінально. Made in Slovakia. Не до кінця є оттиск, але він є. Це оригінал. Слідів ремонту я не бачу. Ось так трохи вже вони герметиком все це обробляють, так кривенько виглядає, але це завод. По стакану слідів ремонту не бачу, 68. Двигун, дивимось. Масло, заливна пробочка. Масло не дуже чорне. Трохи пахне бензином. Лонжерон виглядає оригінально, без слідів ремонту. Нічого тут, в принципі, зверху побачити майже нереально. Фара у нас не перепаковувалась. Фара у нас 20-й рік випуску, все добре. Фара захищена плівочкою, я вже казав про це. Права фара так само не перепакована. Мінус-плюс для оживлення автомобіля, якщо я розрядився акум. Стаканчик у нас тут виглядає оригінально. Телевізор не тріснутий. Радіатор інтеркулера дуже брудний, від слова, ну дуже брудний, його треба було ще позавчора помити. Так, охлаждайка. Заглянь під кришечку. Ну, сміттячко є у системі, ось крошечка ось така є, точка. Я думаю, її так само треба замінювати. У бачку масла я не бачу, трохи от кристалізована охлаждайка. Нічого такого поганого я тут не бачу. Зараз гальмівна рідина, ще загляну. Push me, touch me. Знову ж таки. Знімаємо кришечку і що бачу? Ауді. Зауважень, в принципі, по підкапотці на даний момент не маю. На цьому все, дякую. Дмитро, алло, алло, доброго дня. Зручно? Да. Дивіться, Дмитро, ну оглянув початкову машину. По факту, що можу сказати? Ремонтована в неї вся права сторона, пофарбована, включно з переднім крилом. І там не по пів дверки, типу, а повністю. Задня ляда, маю запитання, можливо, то навіть не її, вона відверталася. І там, якби, і присутній цинк на металі. По підкапотці продивився, нічого поганого не знайшов. Фари її рідні, крило праве переднє замінювали, скоріше за все. Капот її, передок в неї весь потужно висічений. От від слова потужний. Але ж, знову ж таки, типу, вартість на неї на сьогоднішній день, я ж думаю, ви бачили. Я ж про це і кажу. Це не Тотал, правильно там? Ні, не Тотал. Тотала тут я не бачу. По кузову ніякого Тотала тут немає. І по ходовому, в принципі, по кузову. Тобто, 2-3 роки я зможу спокійно проїздити. Під'їжджайте, я зараз якраз його почитаю, попробую. Сразу, опять-таки, по поводу двигатель, я вам сказав, коробка тут, в принципі, супернадежна. Зараз буду читати, потім будемо заїжджати, смотреть. Но в любом случае, ну как, они типа не то, что там любой ВАК, он типа не склонен к такому задиру тотальному, но может быть из-за перегрева или из-за качества масла, или из-за его уровня могут быть нюансы. Поэтому по поводу эндоскопии это решение за вами, можно ее не делать, можно ее делать, ну в любом случае как бы бывают такие Конечно, варианты. Лучше проверить. Хорошо. Да. Все. Реально, я там я наберу вас. Ни левое, ни левое совсем. Да. Ну, да, я понимаю, я ж посмотрю, я вам дам обратную связь, не переживайте. Навіщо Олександр запропонував ендоскопію? Ну, тут треба розповісти трошки історії. Здається, в 2004 році Audi зробила 837-й мотор, і ось цей мотор, він дуже сильно страждав за дірами, так що просто караул. І це було, як каже наша молодь, кожного понеділка. Але в 15-му році зробили інший рестайлінг. Там зробили інші форсунки, їх зробили два ряда. Один прямий вприск, другий безпосередній. Там трохи, коротше, мотор модернізували, там стали інші гільзи, хоч і також тонкостенні, але чавунні. І цей мотор почало задирати набагато менше. Але, якщо ми пам'ятаємо, їздить на ньому ра-та-та-та-та на холодний, а саме великі двигуни для цього і робляться, щоб на них можна було аджигати. Але хто не прогріває, той страдає.
страждає українською. Або хто не міняє своєчасно мастила, тот також страждає. І тому треба дивитися, а чи є там задіри, чи нема. Так от, не будемо вас марінувати. Ми зараз їдемо на СТО оглянути ходову, взагалі, частину технічного автомобіля. Якщо все добре, то потім ми всередину двигуна лізем, дивимося, наскільки здоровий цей двигун. Так, доброго дня. Ще раз у Донавто СТО. Почну, давайте, перше по вихопній трубі, що я бачу. Кріплення, вони покорозовані, підвіска вже підростягнута трошки. Треба, коротше, буде на неї дивитися. Не зовсім оригінал, вона, може, трохи ще підбиває десь по ямам. Це ми стояли, трохи конденсату читали, коли заводили. Резонатор, це вже у нас оригінал. Ну, знову ж таки, зверни шов раз, зверни шов два, як виглядає тут. Як виглядаєш тут, як насрав хтось, вибачаюся. Менеджер сказав, що там поміняна вся вихлопна система. Наш замовник, це для нього було, напевно, одне з ключових рішень по прийняттю рішення, щоб купити цей автомобіль. Тому що він розуміє, що там є заслонки, є, можна їхати ратата гучно, можна їхати техесенько, можна їхати по-різному. По факту ми маємо, що від колектора і майже до задньої частини стоїть все рідне, а там просто стоять банки. Ну, банки, і все. Як типа Infiniti FX35 гудить і нічого не міняється. Ми цей факт зафіксували, що воно не повністю зроблено. Замовник, чесно кажучи, трошечки розчарувався, але далі чекаємо, доки нам знімуть защиту з двигуна. Я вибачаюся, можете підказати, хтось може теоретично захист зняти на цій машині, захист двигуна? Петро Олександрович, хтось защиту може зняти? Де? Машини. Ну, прийняти. Нема кого. Треба приділити кому. Я можу, в принципі, набор інструментів взяти в машині, але, типа, мінус трохи грошей ще буде. Ну, що так, коротше, вечір перестає бути томним. Якщо так же свічі будуть викручувати, ми в Київ завтра не повернемося. Так, там є хтось? А ну, зараз я піду ще туди. Ні. Скажіть, та щось там питали, захист. Можна зняти і попросити когось? Там же ж... Что-то Петр Олександрович там туда-сюда и все, и пока, и все, короче, все кудись делись. Да я ж розумію, я вже хвилин 15 туди-сюди ходжу. Не, ну, захист. Слушай, ну что-то нашифровал вот это вот официал. Это всегда на официале вот такая движуха. Давай так, ты меня свистнешь, я пойду покурю. У меня один стик там есть, потому что я начинаю сейчас нервничать. Який він код автомобіля? Зараз скажу. Серег, кого був туарег на огляді? Та я зараз скажу він код. Вівторок же ж це був? Ось він код. Туарег на страховки колес немає ніде. Ось. Бажаний. Я потрібен чи все? Все. А що там ще які роботи будуть проводити? Ну там, типа, викрутити свічки. Я сам буду робити ендоскопію, типа. Просто викрутити свічки. Нічого там ніхто там діагностику не робить, просто він, типу, викрутить свічки. Я все одно потім буду оплачувати, я підійду до вас. Добре. Все, дякую. Він код шукав десь хвилин. Та я показав, дав їм він код. Скажіть мені, так. Що тут треба зробити, щоб всі бігають? Дивіться, та вони, я вже дивіться. Хочу додому їхати. Цей, зняти захист двигуна. Я сам позаглядаю. Ладно, просто тоді захист, а потім свічки. Просто викрутити, щоб заглянути ендоскопом, я сам загляну. Я зараз зафіксую, щоб було повне розуміння, що відбувається. Запитали, защиту можна зняти? Момент, зараз Іванич підійде, зніме і все, і щезає цей менеджер, і Іванича також не. Чекали, через півгодини спіймали. Де? Менеджер, Іванич, так піди зніми. Іванич такий, ге, чувак, ізвиню, у мене нема заказ наряду, я цього робити не буду. Ну, тобто це не клієнтоорієнтовність. Ми розуміємо, що в них там є певний свій регламент, вони працюють по чоловіка чи сам. Тобто у нього є там на приблизно 1500 гривень
зняти защиту. Окей, він там стоїть собі, крутить гаєчки, а йому капає денюшка. І якщо немає заказ наряду, навіщо йому це робити? Хоча там відкрутить раз, два, три, ну, до десятка гайок, вінтів, для того, щоб зняти цю защиту. Це про те, що у них все так влаштовано. Це робиться спочатку заказ наряд, потім, лише коли в системі є заказ наряд, хлопчина іде і щось робить. Так влаштовано дуже в багатьох СТО. Але в більш-менш сучасних СТО це робиться отак, на ізі. Нема той бистро швидесенько опа зробив, або інший накидав варіанти, що треба, скільки треба годин, що він буде робити, який об'єм робот. Мастер-прийомщик фіксує, зразу узгоджується з замовником, якщо все окей, то побігли, робимо далі. А тут півчаса очікування, потім заказ, заряд, по-інакшому не можна сказати, ще хвилин 20, і от пройшло час, і нарешті добралися. Задня панелька. Сидів відвертання підсилення, що я, до речі, тут не бачу. Пневмобалон. Захист. Давайте там захист. Тут стоїть на місці. Добре. Півість суха, внутрішній, зовнішній пильник. Так, по речагам. Трошки резинка розтріскується. Гальмівні шланги у нас нормальні, не потріскані. Амортизатор лівий задній сухий. Амортизатор правий теж сухий. Редуктор сухо, кардан нормально. Кріплення трошки у нас поржавіче. Поріжок цілий не пошкоджений. Поріжок цілий не пошкоджений. Що ми тут бачимо? У нас на редукторі є якесь запотівання, да? На роздатися. Тут запотівання. Запотівання я бачу, фіксую, воно є. Треба замивати, треба дивитись, в чому тут питання. Теж я бачу якесь підпотівання. Ось де у нас кардан кріпиться. Щось тут було, щось його підзамивали. Але воно тут у нас є. Наскільки воно буде еволюціонувати, ну, треба замивати, треба дивитися. По важелям верхньої підвіски їх приговорили. По нижнім зараз ось вони прим'яті. От є натріскування. Скоро тут буде, я впевнений, дірочка. На шарові добре. На шарові добре. Ціла смазку не виганяє. Стійка добре. Трубка гальмівна добре. Так, знову ж таки, тут бачимо сайлентблок. Він вже потрісканий. Істотно. Одразу попідвигана. Наскільки я розумію, по різьбі у нас тут трохи підтікає масло. На пайпі, в принципі, досить тут сухо. Нижня частина бампера, тут ми маємо таку тріщину, де зачепилося. Сам дифузор виглядає нормально. По лонжерону тут запитань немає. З цієї сторони по лонжерону запитань немає. Ось тут я бачу запотівання. Ось знову ж таки у нас. Ось воно звідси більш так видно. Запотівання раз. І з цієї сторони ось до нього можна побачити. Це у нас з'єднання. Бачите, теж щось там підсикає вже. Треба більш ретельно сюди долізти, глянути. Так, зараз буду заглядати. Піддон на коробці. Теж сухо, але тут бачимо, є чогось капелька, не знаю. Екологія у нас. Звідси гофру бачу. Так, тут піддон добре по коробці. Ну, по турбіні. Не знаю, щоб це з турбіни стікало. Давайте трошки припустимо. Може, це стікає щось зверху. Да, я бачу, що потік якийсь. Це, не можу. Ну, я не знаю, давно вже засохше. Давно. Лонжероном добре, по передку вже все, в принципі, показав. Теплообмінники сухі, радіатором, в принципі, сухо. Тому якби ось так от. Не знаю, що, можливо, сальник початково, але ж, знову ж таки, треба замивати, треба дивитись. Так сказати, в принципі, плюс-мінус важко. Так, на цьому все, дякую. Там насправді була ще окрема історія з тим, щоб вони свічки викрутили. Тобто приходить Іванич, починає крутити там, щось не виходить. Другий Петрович приходить, слиш, Петрович, що щось не виходить. Іванич, та ти тупіш, у тебе не та головка. Пішли шукати іншу головку, прийшли, знову не так. Три рази ходили, шукали, яка головка піде для того, щоб викрутити свічки. І це на хвилиночку офіціал. Але свічки викручені. Чуваки не розуміють, що відбувається. Типа, накукуй, ви дивитесь, що, телевізором туди, навіщо? У них навіть немає розуміння, припущення, накукуй, це робиться. Дивимося ендоскопом двигун. Oh.
ендоскопія. Якщо стоїмо перед мотором, виходить, ліва голова від нас. Да. От ліва, середній горшок. Що ми тут бачимо? Одразу залисини на стінках ми тут бачимо. Ну це не задір, це залисини. Поодинокі такі, так скажемо, полоси. Вони з'являються в зв'язку з тим, що машина довго стояла, масляна, так скажемо, плівка пішла. І на суху трошки вона пошкрябала. Або колись на холодну трошки газку піднавалили. Далі, ух ти, а ну, цікаво. Дуже цікаво. Зараз побачимо. У нас тут трошки масла, ти бачиш? І трошки його тут багато. Ти бачиш, це масло пляма. Так, по хону, давайте так, ханінгування. У нас нормально, є такі маленькі проплішинки, бачимо. Ось на стінці, бачимо, да? Верхня мертва точка. І самі давайте клапана. Юпочка, типу, да. Ага, бачимо. Ось тут бачимо слід. Шийка, да? Тут нашиться. Трошечки тут у нас проривається масівко. Ось ми бачимо, так? Да? Ось тут у нас так само трошечки масівко проривається. Ну трошечки, так, да, все одно тут, бачиш, є такий нагар масляний. Клапана випускні, бачимо, які вони чорні. Ось так прокручу. Наліт є присутній. Так, да, TSI, TFSI, всі все розуміють, але трошки тут все ж таки масілко вже просочується, да? І тому якби це не дуже є круто і чудово. По хому нормально, задиру тут немає, проплішини місцями є, ось такі точки. Дивимось далі. Цей має бути зверху, скоріш за все. Ну, він майже зверху. Давайте так, попередньо знову ж таки проплішини бачимо, да? Їх тут більше, він такий чорний. Ось це, ось ці повозки, бачиш? Це ханінгування таке. Це через проплєшини, да, воно просто тут видніється, нічого страшного немає. Да, поршень тут, звісно, папа нігер, мама нігер, да? Бачимо його стан. Ну, тут просто це Аліс. Ну, ти бачиш, який він чорний? Є масло машина. Вона їсть, вона його п'є, я би так сказав. І їсть, і п'є. І це реально факт. Трошки бачимо, да, от нальоту на клапані. О, якщо спіймаєш, отут от така шуба прямо. На шийці, бачиш? Просто шуба. Їду на ту сторону, тому що тут ми більше нічого робити не будемо. І знову ж таки, бачиш, цей перший чистий, а цей, який ближче до моторного відсіку, брудний. Тому що мотор тепло навантажений. І більше ті, так скажемо, сторони, вони гірше охолоджуються, ті сторони. Так, третій. Трошки опустився, щось крутити його дуже не виходить. Ну, знову ж таки, масляний наліт. Присутні, його багато, да, я вже його прокручував, ось тут масло трохи розмазалось по стінках, ми його зараз бачимо. Перший мене цікавий, да? Бачимо, хон чудовий, по-перше. Все, зауважень тут немає. Трохи проплєшин, ханінгування хороше, мертва точка хороша, зауваження тут немає. Чи другий тут? Ну, по маслу, знову ж таки, показую, задирів. Є поодинокі полоски, то що він не задраний, це 100%, але це йому не заважає їсти масло. Да, по факту якось так, на жаль. Так, крутимо. Хон виражений. Залисин не бачу. В принципі, все добре. Трохи є наліт, ну десь вона стояла, машина 100% стояла. Така корозія виходить, коли машина стояла там певний час без руху взагалі. Ось така ситуація. Свічки, до речі, будь ласка, дозніми сюди. Свічка, в принципі, бачимо, да? Нагар. Якщо нарідне, то... Нагар. Тут трохи менше. І бачимо ось тут. Ну, вони не прям мертві. Ну, сам електрод їх... норм, що... Але їх треба... В будь-якому випадку, ну, сам електрод норм, дивись, ми не знаємо, скільки тут має бути зазор, тому по історії там не писало, що вони замінювались. Я розумію, що вони оригінальні, але все-таки їх треба замінювати, щоб потім не купувати катушки. Не задраний, все круто, але то, що він їсть масло, це не круто. Так, це циліндр, продовжуємо. Хон чіткий, знову ж таки, проплєшини побито. Десь вона стояла. Це хон. Ну, полоски, гризка, це від хона. Ну, знову ж таки, верхня мертва точка, і поряд з нею, бачиш? Раз, два, три, і ось чотири ще полосочки. Ось мертва точка, ок, верхня. Потім ще полоска, і ще одна полоска. Ну, це, типу, нормально, це робоча ситуація, але цей нагар, це вона масово коп'є, і дуже добре вона п'є. Ну,
задіру тут немає. Здивування хлопців на СТО були, ну, такі. Дивимося далі, розповідаю. Ну, тобто, ми зараз констатуємо факт того, що стінки циліндра, вони здорові. Ну, тобто, дуже дорогого ремонту не буде. Мотор не треба капіталіть, з ним все класно. Але ми розуміємо, що він піджирає мастило. Принаймні, коли свічку першу викручуєш, свічі мінялись по папірам 20 тисяч назад. І за 20 тисяч там вже досить багато коксів. Не на всіх циліндрах, але вистачає плюс-мінус рівномірно. Так от, перший признак він є. Відкрутив свічку, подивився, навіть ендоскопом не треба лізти, ми розуміємо, що там вже піджирає мастило. Але подивися по двигуну, ми розуміємо, що воно жує. Маючи ендоскоп в руках і трохи смікалки в голові, ну взагалі ендоскоп – це така різноманітна історія, котру невідомо, куди заведеться діагностика. От, наприклад, в сторону трошки відійдемо, уявимо, що машина умовно була ударена в передню частину. Зараз лонжерони роблять так, щоб із експертизи ви хер що побачити. Ну, тобто роблять, ну, майже ідеально. Але якщо ендоскопом залезти всередину самого лонжерону, то всередині сварні шви ніхто ніколи не обробляє. І це буде дуже-дуже легко видно. Так от, повертаємося від лонжерона до двигуна. Накукуй нам ендоскоп, коли ми вже розуміємо, що з мотором начебто все норм. А ось, друзі, не зовсім норм, тому що ми бачимо, що там є коржі від масла. Откуда береться масло? Ми можемо, маючи в руках ендоскоп, полізти в сторону турбіни і подивитися, а чи живе там мастило. Так, зараз готуємося до ендоскопії. Одразу хотів так показати таку штучку під назвою масло окуски, як воно виглядає. Ось тут ми маємо сліди мастила. Бачимо, як воно блищить. Зараз камеру змію. О, це просто мед. Є ще щось сюди. Про що це говорить нам? Це нам говорить про те, що найближчий час ми будемо мати трохи ремонту турбонагнітача на трохи грошей. Що вже є знос при експлуатації даного агрегату, і масло про це і свідчить. Тому те, що вона його їсть, теж нормальна ситуація. Фінальний підсумок наступний. Треба перш за все сказати, що цей автомобіль був придбаний. Да, він понизу ринку, але людина до цього, наш замовник підійшов до цього дуже зважено. Він розуміє, що найближчим часом, навіть якщо взагалі нічого не робить, вона там своїх 50 тисяч проїде. Йому автомобіль треба не на довгий період часу, там роки на два. Він розуміє, що йому на це вистачить. Максимум, що треба поміняти, якщо буде дискомфорт і буде їздити в Європу, то це лобове скло. До речі, що стосовно масложора, то тут дві причини можуть бути. Тут або сепаратор, що знаходиться під турбіною, або сама турбіна. Якщо навіть воно відригне дуже швидко, то воно не коштує дуже багато в порівнянні з тотальним ремонтом цього двигуна, коли там на ньому задіри. То ми розуміємо, що величезний вкладень цей автомобіль не потребує. І він ще приїздить з нормальним життям, і далі в нього буде ще життя. І навіть не на 50 тисяч. Тепер, що хочу сказати про офіційних ділерів. Так, вони надали звіт, але їхній звіт дещо відрізняється від нашого. До речі, ми відео ще не показали комп'ютерну діагностику, вона робилась там десь біля години, але ми розуміємо, що ділер не звертає увагу на те, що якщо машина не ругається на це, то з машиною все добре. По факту, ми розуміємо, що там за довгий час ні разу не калібрувалися сама ходова, пневмобалони. Машина не ругається, але ми розуміємо, що різний тиск в різних балонах, іде дисбаланс, і вони працюють під різним навантаженням, тому її треба калібрувати і все. Ділер про це не зазначив. Ну і взагалі, ділер – це історія про те, щоб машину, напевно, швидесенько продати, і вони не зацікавлені в вас, як в замовнику, тобто глибоко копати, глибоко щось робити. Коли вже щось відригнуло, зламалося, десь щось поміняти, якийсь вузол, агрегат по гарантії, або десь поміняти мастило, або там відкрутити, прикрутити колеса, окей, це до них. Ну, звісно, що вони ще роблять дуже великий спектр робот. Ну, якщо від себе, я особисто не розумію, як менеджер, що продає автомобілі, має доступ до бази даних, може не знати історію цього автомобіля, коли у нього цю історію замовляють. Мені не зрозуміло, чому взагалі є здивування, коли на СТО приходиш з ендоскопом, всі дивляться, космонавт, ти чо, дядя, в сосна ударився, на куку ти сюди прийшов. Мені не зрозуміло це здивування. Я розумію, що до замовника таке безпосереднє відношення, і це не є добре. Тобто тут немає формули щастя. От купуєте в автомобіль, вони
якби не сказав, якби, окей, моделюємо ситуацію, там є задіри в циліндрі, воно жре мастило, цей мотор скоро приїжджає, а з'ясувати цього неможливо, тому що там ще працююча екологія, і мастило в вихлопній трубі не буде. Тобто воно відрами не виливається, тому що воно згорає в каталізаторі. Коли каталізатор заб'ється, коли вже не зможе мотор дихати взагалі, от тоді воно вскриється. Але тоді вже трошки поздно піть боржомі, тому що печень отвалилась, або почки, що там кажуть. Тому в даному випадку замовник розуміє, прогнозовано, що буде з цим автомобілем. Ми дали йому відповідь на всі запитання, що в найближчі 50 тисяч з цим автомобілем нічого не повинно трапитись. Ні, ну звісно, що якщо воно десь в стіну влетить, то це трохи інша історія. І цього ми не розглядаємо. І от якщо ви хочете спати спокійно при купівлі автомобіля або після того, як купили, то пам'ятайте, що телефони внизу, куди телефонувати, ви знаєте? У мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один авто». Всім удачі на дорогах, перевіряйте свої автомобілі. Всім пока-пока.